взагалі тут в Калуші, що тобі найбільше сподобалося? Ну, в принципі, місто дуже гарне. Я була літом тут в Карпатах і мені дуже сподобалось. Ну, город мальовничий, дуже красивий. Ну, багато в ньому такої енергетики, люди дуже добрі, такі милі. Ну, яскраві, можна так сказати, і тому подобається. Ну, в мене ще літом була мрія якось, ну, почати фотографувати. Ну, я якось думаю, в мене 18 жовтня день народження. Я ж думаю, ну, може, якраз попрошу фотоапарат і їдемо його покупати. І коли ми забрали, я була просто там на 17-му небі від щастя. Це найбільше фотографувати? Собаку. Тварин, так? Так, так, тварин. А це твоя тваринка, це собачка? Так, моя. Вона, я також нею займаюся, вона знає 50 команд. І тому я хочу дуже показати це саме в фотографіях, як вона це виконує. І також мені подобається макросйомка, дуже подобається мінімалістична, можна так сказати, зйомка. Ми тоді були у підвалі, це було 15 березня, я пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю, навіть це був день, ніч, тому що в підвалі темно, ти не зрозумієш, що година яка. Обстріляли будинки, всі обстріляли, але лише один нас залишився. І ми вже тоді дуже злякалися, що може в наш будинок прилетіти. І тоді дідусь з мамою, вони як головні, тому вони вирішили, що треба якось нам додзвонитися до маминого брата, щоб до них прибігти, може якось, тому що в них є машина, і можна було виїхати. Бігли ми через будинки якісь, деякі вже були обстріляні, деякі ще були цілі. І добігли до самого будинку мого дядька. Ну, це як маленька надія в мене була, єдина надія, тому я молилася разом зі своїм братом. Моя мрія, думаю, ще раз поїхати в Попасну. Думаю, багато хто хоче потрапити у рідне місто. На жаль, воно зараз окуповане, тому і новин майже ніяких звідти немає, тому якось не знаю. Зустрілися з ними на вокзалі в Дніпрі, бо я саме з Дніпра везла дітей. То перше, за чим сумували... Першою качкою було Дніпро, так? Так, Дніпро, а одночасно в Києві Валентина Васильівна збирала інших дітей. Тому перше, це були обійми. Це дуже важко було, бо діти дійсно скучили за тими обіймами. І чого не вистачало дітям – це спілкування. От вони дуже хотіли потрапити до нашого навчального закладу. Знаєте, у нас завжди була така атмосфера довіри, атмосфера поваги в закладі. І тому їм того дуже не вистачає – саме спілкування. І ми почали, як сіли в потяг, і навіть до 23-ї ночі ми розмовляли з ними, бо їм хотілося висловити свої думки, своє бачення, свої мрії. І кожен із них говорив про те, що я би так хотів потрапити до нашого навчального закладу, сісти за свою парту і відчути оту доброту від вчителів. Кому ще мені дуже подобається, знаєте, такий вайб старовинний, що... З однієї сторони, ну, магазини тут є, тут, ну, да, з однієї сторони, так все старі, пам'ятники, все, ну, мені подобається. А як взагалі калушани? Вони дуже гостинні, так, ну, прям відкритими руками зустрічають дуже.